Вчора велике свято Миколи Чудотворця Мирликійського, коли у нас, українців, прийнято вітати дітей, Тарас Карпюк зустрічав би свого батька. Тому що його тато, український патріот, рівнянин мій земляк, політв'язень кучмінського режиму, унсовець, він зараз є одним з в'язнем Кремля. Всі ви знаєте, шановні колеги, про те, що під час збройної агресії Росії проти України сотні наших громадян були взяті в полон. Багато з них отримали катування і тортури. Надзвичайно жорстокі. Серед тих, що до кого тортури найстрашніші, є українські патріоти Микола Карпюк та Станіслав Клих, яких утримують в Грозницькому СІЗО нібито за те, що вони брали участь у російсько-чеченській війні на боці Республіки Ічкерія. Хоча ні Клиха, ні Карпюка там не було, і це доведено. Їх судять, їх катують, над ними знущаються, їх принижують тільки за те, що ці люди, і я маю честь їх знати, є патріотами своєї країни. Оскільки весь цивілізований світ зараз має можливість читати від правозахисників про те, як над цими стійкими і сильними людьми знущаються, їх б'ють, застосовують електричний струм, змушують вживати психотропні препарати, залякують, шантажують розправою над рідними. Їхні рідні зараз тут, підніміть голову, будь ласка, на балконі разом з нашим колегою Ігорем Мосійчуком, мама Стаса Клиха Тамара Іванівна, дружина Миколи Карпюка Оленка і син Тарасик. Ці люди, уявіть, як їм зараз важко, але вони борються за Стаса і борються за Миколу і борються за Україну. Я приніс з собою оце звернення до президента України, яке підписало понад 100 народних депутатів. Серед них троє голів парламентських фракцій. Це Олег Ляшко, це Максим Бурбак і Ігор Гринів. Його підписало понад 10 голів парламентських комітетів. Я сподіваюся, що набагато більше депутатів в цьому залі підійде і далі підпише це звернення. В цьому зверненні ми звертаємося до президента, як Верховного Головнокомандувача, з проханням невідкладно вжити заходів щодо обміну Карпюка і Клиха. Нас багато інших в'язнів Кремля, але цих катують найбільше. Щодо них застосовуються надзвичайно важкі тортури в Грозницькому СІЗО. Їм уже вони отримали вирок, Клиха засудили до 20 років, Карпюка до 22. Зрозуміло, що такий термін з такими тортурами витримати ні одна людина не може. Ми пропонуємо обміняти Карпюка і Клиха на затриманих 21 листопада співробітниками СБУ зрадників Олександра Баранова та Максима Одинцова, які, будучи українськими військовими, після анексії Криму перейшли на службу до ворожих. Дякую.